Друзі, вітаємо вас на каналі Дніпро.М. Сьогодні ми поговоримо про один з найпопулярніших інструментів в домашньому та професійному господарстві, а саме про зварювальний апарат. Це обладнання, без якого важко уявити ремонт, будівництво чи виробництво, оскільки це єдиний можливий спосіб для того, щоб з'єднати або роз'єднати різні метали. Ви можете запитати, як вибрати апарат для моїх потреб, адже їх так багато. У цьому відео ми спробуємо пояснити основні аспекти, на які слід звернути увагу вам як покупцю. Один з базових параметрів при виборі інвертора – діапазон зварювального струму. Він визначає обсяги, види і періодичність робіт. Наприклад, якщо стоїть завдання періодично проводити невеликий ремонт по дому, зварювати труби, арматуру, то оптимально підходить апарат, який працює з електродами 3 мм. Якщо стоїть завдання використовувати апарат більш інтенсивно і працювати з електродами 4-5 мм, то інвертор потрібен вже потужніший. При цьому важливий і нижній параметр. Чим він менший, тим охайніше і простіше буде шов на невеликих товщинах. У Дніпро.М є моделі побутового класу, призначені для роботи з електродом в діапазоні від 1,6 до 4 мм. Вони забезпечують провар металу до 10 мм, ріжуть метал до 8 мм. Апарат SAP-260 для роботи з електродом від 1,6 до 5 мм. Забезпечує провар металу до 12 мм, ріже метал до 10 мм. Також у Дніпро.М присутні апарати професійного класу серії MMA. Наприклад, MMA-250. Варить метал до 14 мм, ріже метал до 12 мм. Другий важливий параметр – робочий цикл. Він показує, скільки часу з 10-хвилинного циклу при температурі повітря до 35 градусів апарат працює з максимальним зварювальним струмом. Тобто, якщо в апарата вказаний робочий цикл 60%, то це означає, що з 10 хвилин на максимальному струмі він буде працювати 6 хвилин, а 4 хвилини буде охолоджуватись. Характеризуючи всю лінійку зварювальних апаратів Дніпро.М, в даному параметрі інвертори мають найвищі показники на ринку. Серія SAP – побутова. На максимальному струмі при температурі 25 градусів до 40 електродів без зупинки, а серія MMA – професійна. Більше 100 електродів, що мінімум вдвічі перевищує показники аналогів. Сучасні інвертори оснащуються функціями, які полегшують життя зварювальнику, особливо початківцю. Гарячим стартом, антиприлипання і форсажем дуги. Всі ці функції є стандартом якості зварювальних апаратів Дніпро.М. Давайте поговоримо про них детальніше. Розпочнемо з функції Hot Start. Це гарячий старт, він забезпечує впевнене запалювання дуги. В момент підпалу апарат на частки секунди автоматично збільшує силу струму, додатково до заданої зварювальником. Завдяки цьому електромотор моментально розігрівається і легко запалює дугу. Наступна зручна функція – Arc Force, тобто форсаж дуги. Якщо в процесі зварювання дуга рветься і гасне, функція Arc Force автоматично дає додатковий імпульс струму. Це дозволяє зварювальнику працювати без випадкового обриву дуги. Функція Anti-Stick легко розподіляє залипнуті електроди без пошкодження обмазки. Іноді буває, електрод прилипає до металу і відбувається коротке замикання. Дуже неприємна ситуація, бо відокремити електрод від заготовки в цей момент практично неможливо. І тут нагоді стає функція Anti-Stick. Вона спрацьовує при такому короткому замиканні і скидає значення струму до мінімуму. Електрод можна легко відокремити від заготовки. Після цього струм автоматично повертається до встановлених значень, і ви можете продовжувати роботу цим же електродом. Погодьтесь, зручно. Тепер я розкажу про функцію VRD або Voltage Reduction Device і для чого вона потрібна. Під час холостого ходу сам апарат включений, але зварювання не ведеться, і оця функція знижує напругу до значень безпечних для людини. Тому випадкове зіткнення з електродом не тягне за собою ніякого ризику для зварювальника. І ця функція працює до відновлення процесу зварювання. Функція VRD затребувана в екстремальних умовах або при високій вологості середовища, шахті, системи тепло та водопостачання. І остання функція за порядком, але не за значенням – термоконтрол. І тут все просто. Це захист від перегріву апарату за допомогою спеціальних датчиків. Дуже потрібна функція, яка захищає ваш апарат від зносу та пошкодження. Це все, що стосується додаткових функцій, але є ще ряд критеріїв, на які варто звернути увагу при виборі зварювального апарату. Тому йдемо далі. В
Мережевий фільтр – один з найважливіших показників при виборі зварювального апарату. Це вузол, який впливає на роботу апаратів в нестабільній мережі. В цьому показнику апарати DnipreM являються лідером ринку. SAP-серія працює без втрат потужності від 160 вольт. Модель SAP-258PW стабільно працює від 130 вольт. MMA-серія працює без втрат потужності від 140 вольт. Тестуючи більшість апаратів інших аналогів, зварювальники переконались, що вже від 190 вольт вони втрачають потужність. Тому при розробці наших інверторів ми попіклувалися, щоб зварювальний шов був стабільним. Ще одним стандартом якості зварювальних апаратів бренду DnipreM є захист від пилу, бруду і конденсату. Забезпечується даний захист завдяки якісному покриттю плат з обох сторін технічним захисним лаком. Тому, працюючи в пильних приміщеннях при підвищенні вологості, ви можете не переживати, що відбудеться коротке замикання. Як, наприклад, модель SAP-258PW, яка має захист IP23. Нагадую, що вона не боїться потрапляння крапель води всередину. На нашому каналі є відео, в якому ми зварювали метал за допомогою цього апарату, заливаючи його водою. Обов'язково подивіться. Поряд з технічними характеристиками апарату, важливо також його ергономіка, зручність і надійність експлуатації. Наприклад, наявність цифрового дисплея дозволяє точно виставити необхідні значення зварювального струму і стежити за процесом. Особливо це актуально, коли зварювальник працює в погано освітлених приміщеннях або у вечірню пору доби. Апарати лінійки DnipreM з позначкою D мають наявність дисплею. У моделі 258PW немає в назві літери D, але воно також має дисплей. Друга рекомендація – обов'язково звертайте увагу на комплектацію і мережевий кабель. Зварювальні апарати DnipreM комплектуються подовженими прорезиненими силовими кабелями від 2,5 до 3 метрів, також мережевий кабель довжиною 2 метри. Це дозволяє зварювальнику забезпечити робочу зону до 5 метрів при підключенні від мережі, підвищуючи свою маневреність. Багато торгових марок економлять на даних кабелях. Робоча зона становить не більше 3 метрів. Сам кабель не гумовий, а ПВХ, який, на жаль, швидко лопається в ході проведення зварювальних робіт. При виборі апарату значення має його вага і ергономічність. Особливо актуальним це стає при проведенні монтажних робіт і робіт на висоті. При цьому важливо, щоб мінімізація габаритів і ваги було не на шкоду функціоналу і потужності самого апарату. Друзі, на сьогодні все. Це основні правила при виборі зварювального апарату. Ми щиро сподіваємось, що вони допоможуть підібрати апарат спеціально під вас і ваші потреби. Якщо залишились питання, пишіть їх в коментарях під цим відео або в наших соціальних мережах. І повертайтеся на наш канал, тут завжди багато корисного. До зустрічі!